Сьогодні у суді допитали свідка Віктора Хрупала, який надавав першу домедичну поміч Віталію Гнатишину 30 червня минулого року. Вийшли ми з Смолярським Олегом Михайловичем Юру. Біля сходів побачили молодого злочину. Лежав біля сходів головою вниз, потім трошки під горку. Ну, думали, мало ли чого, може, п'яний, ще щось. Ну, поза щось була не така. До нього щось лежить, не рухається, що пульсу на даний момент не було. Почали штучне дихання робити, пульс появився. Розкажіть, що саме ви робили, як ви надавали медичну допомогу? Дихали в легені. Ви особисто дихали, так? Дихали в легені, ще що робили? Допитали також експертів Володимира Богайчука з Тернопільського дослідного експертно-криміналістичного центру УМВС України та Віталія Луцика з Тернопільського бюро судово-медичної експертизи. Юрій Димкович, захисник підозрюваного Сергія Терендеха, який брав участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції з Чортківського СІЗО, звернувся з клопотанням про допит ще двох експертів. Висновку самому експерту, який я пропоную викликати експертів, не відображалося, чи взагалі правильно надавалася медична допомога первинна, що стало причиною, чи можливо дійсно саме наявність цих животних мас зупинило дихання потерпілого. Тому виникає необхідність допитати даних експертів в судовому засіданні. Батьки покійного Віталія Гнатишина відреагували. Це вбивство було на місці. Хто неправильно давав? Які там рвоти, що там було? Це просто вже якісь затягування процесу. Адвокат родини Віталія Гнатишина Олексій Скакун сказав. Покійний був вбитий 30 червня. Вбитий був. Це просто медицина надала 5 чи 6 днів спасіння замість 115-ї, 121-ї пану Терендеху. Це медицина йому 5 років спустила. Але ми не будемо заперечувати, якщо допитати експертів. Суддя Юрій Дзюбановський задовольнив клопотання про допит ще двох експертів. Анжела Шова, Оксана Гліаш, новини.